Кам'янське, Новомосковськ, Дніпро, Кривий Ріг, Саксагань, Запоріжжя, жовті води, П'ятихатки, Верхівцеве. Скрізь є люди, закохані в риболовлю та готові прокидатися ще до перших півнів, аби заскочити кльов. 35 команд зареєструвалися на участь у змаганнях на Кубок Саксагані 2017, що проходили на одноіменній річці у селищі Чумаки. Правила спортивної риболовлі суворі, з човна, тільки на спінінг, без використання будь-чого, що може зашкодити навколишньому середовищу. Переможці визначаються за результатами зважування у двох турах. Але дрібноту брати забороняється. Щука від 35 сантиметрів, судак від 42, сом не менше 70 завдовжки, окунь від 20 сантиметрів. 425. Перша 425. Випускай одразу. А уха? Уха вже готова, ребят. Уже комплект набран. А що на них? Ровно 500. Полкіла. 233. В данный момент есть участники, которые поймали щуку кило 300, и еще помимо этих кило 300 5 щук есть в комплекте. Но 5 щук – это же лимит. Да. Больше он в наших соревнованиях сегодня у нас 5 щук лимит. Но если он их еще не отдал на взвешивание, то есть только 2 взвесили. Одна з головних ознак спортивної рибалки – делікатне ставлення до природи, тож перемагають не найбільш жадібні, а морально стійкі, підготовлені та удачливі. Во-первых, ми відпускаємо рибу і всіх призиваємо к этому, тому що риба – наш друг, її осталось дуже мало. Якщо ми хочемо, щоб щось осталось нашим дітям, то стоїть все-таки її відпускати і також пресікати браконьєрство. Ті ж самі сети, якщо ви бачите сети, все-таки краще або позвонити в якісь органи, щоб їх убрали, або якщо ви не один, допустим, можна їх убрати самому, тільки зафіксувати те, що ви іменно знімаєте браконьєрську сеть. Возможно, на телефон, возможно, ще на камеру, допустим. І оставляйте берега чисті, убирайте після себе. Ми все одно туди повертаємося, і наші діти, ми там відпочиваємо. Пусть природа залишається в своєму первозданному виді. Крім спортивного азарту і любові до природи, учасників підганяла й матеріальна зацікавленість. Грошові премії в 2, 3 і 5 тисяч за перемогу в різних номінаціях. А також головний приз – авторський кубок у вигляді щуки, який спеціально для змагань створив коваль Григорій Талісман. Талісман! Ну що, кубок саксаганів, достойні руки! Абсолютну першість вибрала дніпровська команда «Нержавейка». Загальна вага улову – 3 кілограми 600 грамів. В номінації «Біг фіш» за найважчу щуку перемогла команда, що стартувала під бортовим номером 9 – «СВ Фішинг». В Самарі, в Дніпропетровську такого кількості щуки немає. Окуня тут, окуня у нас побільше, але щуки, як такової, практично немає. Тут намного цікавіше. Ну, сьогодні от ребята, дуже багато поймали щук, розловились. Цей дует отримав подарунок від іншого переможця. Макар Дробишев став першим у номінації «Риба» в сімейному конкурсі «Малюнка». Рисую рибу в традиційному, як би це сказати, обліку художника минулого віку китайського Ци Байши. А хто не ловив, той спостерігав і знаходив свою здобич на березі Саксагані. Ой, конфетка. Конфетка? Вот такая. Живая, а ее разве можно и кушать? Это жаба, нее можно лапы, нее можно кушать. После таких фестивалей многие ребята уходят в рыболовный спорт, ну и показывают там определенные результаты. Я пытаюсь огромную поймать. Ольга Владимирова, Андрій Райський, новини 9 каналу.